Зросла кількість жертв землетрусу в Мексиці. За останніми даними, під завалами загинули 235 людей, майже 2000 травмовані. Лише у столиці країни, в Мехіко, повністю зруйновано понад півсотні будівель. Триває масштабна рятувальна операція. Надзвичайники й досі розбирають уламки стін початкової школи, де загинули понад 20 дітей. Наразі вдалося знайти ще тих, хто вижив. До пошуку і порятунку людей залучили 70 японських рятувальників із пошуковими собаками. Вони мають досвід участі у подібних операціях.